У ці теплі березневі дні рада вітати усіх глядачів телекомпанії «Жасмін». На часі черговий випуск «Жасмін Інформ», в якому ми розкажемо про події і життя Жашківського краю. У студії Людмила Бендовська. Сьогодні 11 березня і в програмі далі про таке. На нараді районної влади сільгоспвиробниками піднімалися фінансові питання. 200-річний ювілей Тараса Шевченка відзначили скромним мітингом. Народна самооборона та правоохоронні органи скоординовували роботу. Жашківська медична служба підсумовувала роботу за 2013 рік. У Жашкові започатковано турнір з волейболу за Кубок радянських офіцерів. Пуста державна казна, яку залишив Янукович та його уряд, а тим паче передвійськовий стан в країні через агресію Росії, змушують чим дужче затягнути пояси. Це стосується і Жашківського району, де бюджетних коштів уже не вистачає навіть на найнеобхідніше. Тож допомоги і підтримки у вирішенні хоча б невідкладних питань жашківська влада просила у місцевих сільгоспвиробників, вперше за довгий час розповівши про реальну фінансову ситуацію в районі. Координаційну нараду відкрив голова Жашківської районної ради Микола Кльоц, закликавши присутніх сільгоспвиробників із розумінням поставитися до тих питань, що підніматимуться. Сьогодні дуже важливо, щоб кожен керівник безпосередньо організації, щоб кожен сільський голова з розумінням віднеслися до тих питань і проблем, які зараз ми будемо спільно розглядати, приймати по них рішення. Визначально, що вперше після довгого часу замовчування жашківські чиновники змогли відверто говорити про катастрофічний фінансовий стан. Півтори роки місцеві бюджети практично не могли забрати свої ж кошти із головного казначейства. Адже, по суті, гроші залишились тільки у цифрах на паперах. Районний бюджет, сільські бюджети виконувалися, державний був провалений. І всі кошти, які на території району мобілізувалися для вирішення питань соціально важливих, вони, чесно кажучи, пішли на потреби наверх, і ми їх не бачили. При тому, що у нас є виписка, сказали, що на рахунку 3 мільйони кошти не проходили. Не проходили цілий рік. Добрі справи, якими себе рекламувала районна влада і загалом провладна партія регіонів, без перебільшення принесли користь району. Але значна частина виконаних робіт і досі не оплачена. Велика кількість проєктів реалізовувались під тиском за кошти бізнесменів. Через це держава скомпрометувала себе в очах підприємців, вважає Галина Загребельна. Від фінансової кризи найбільше сьогодні потерпає соціальна сфера. Тому Галина Іванівна просила сільгоспвиробників і далі сприяти у вирішенні хоча б найбільш нагальних проблем. Кредиторська заборгованість на 13-го року удвічі виросла і тягнулася наша з 11-го року. І на кінець 13-го року вона склала більше 4 мільйонів гривень, що поставило під загрозу функціонування всіх бюджетних установ. А це означає, що які були роботи виконані з ремонту, з придбання, вони не проплачувалися. І на сьогодні постачальниками матеріалів, виконавцями робити, були теж приватні структури, які теж рахують кошти, які теж знають їм ціну і оборот їхній на контролі. І от вони, уявіть собі, більше року не оплачували. Це призводило до судових тяжб, це призводило до зупинки фінансування захищених установ. І ситуація настільки стала загрозливою, що взагалі з бюджетними установами перестали мати бажання працювати будь-які організації. Я прошу вашої підтримки. Якщо ви можете і маєте бажання допомогти бюджетній установі, я вас прошу, допомагайте. Сільгоспвиробники з розумінням поставилися до прохання, адже вони зацікавлені у нормальній життєдіяльності краю. Я, наприклад, согласен наперед на год доплатити податок. Турбувало господарників те, що кошти по соціальних угодах від спонсора до бюджетної установи проходять через усе те ж казначейство і до того ж оподатковуються. Спробували вирішити питання, все-таки, що ці гроші, які можуть йти по соціальних угодах, щоб вони йшли не через казначейство. Ви можете за це надати, тільки дати документи на послуги, на матеріали, без грошей. Надавати без... Без казначейства, але дати ці бюджетні установи документи, які підтверджують вартість ваших послуг. Ми передали послуги як товар, як будь-що. На суму, там, грубо говоря, 100 тисяч гривень. І відразу ми до бюджету повинні сплатити ще 20% ПДВ.
Ви знаєте, що це треба тоді вирішувати з податковою. Присутні намагалися спільно шукати шляхи виходу із ситуації. Раціональною видалась пропозиція щодо створення благодійного фонду, в який будуть надходити кошти. Чи можуть сільгоспвиробники району створити власний благодійний фонд, в який будуть поступати гроші у вигляді грошей? Тому що щоб ми не сплачували ПДВ. А вже цей фонд, за, наприклад, якоїсь колективної наради чи колективної збори цих членів цього фонду, хто дав гроші, буде купувати матеріальні цінності і передавати їх різним організаціям району. В ході зустрічі постало питання про участь у благодійництві не тільки великих сільгоспідприємств, а й дрібних, які часто уникають таких додаткових витрат. Якщо у нас є 500 паїв, то приблизно 550 одноосібники і мілкі фермери. Як в даному випадку зібрати з людей гроші на розвиток громади? Якщо людина має 3 гектари, і той, що має 100, ще може дасть. А тих 200-300 чоловік, які мають по 3 гектари, вони не дадуть. Якщо на сьогоднішній день говорять, що є різниця між великими фермерами і маленькими фермерами, різниці немає. Бо вони точно так само їздять по тих дорогах, які ми робимо, так само користуються тими благами в лікарнях і так далі. Тобто повинно бути всі для однакових, понятно? І якщо та людина, яка каже, що в неї немає можливості, то хай не вважає чиїсь можливості. Їй треба такі створювати умови, я повторюю, ми колективом в районі, щоб вона все-таки платила і не ховала своє. І треба тоді окремо, щоб зібрали окремо, мабуть, щоб усі були. Не тільки великі сільгоспвиробники, а й фермери, в яких і 30 гектарів, в яких і 40 гектарів. Зрозуміло, що у вас частка буде менша відповідно до гектарів землі. Це не значить, що отак 20 тисяч з кожного і все. Допустимо, це образно. Сільським головам, які також брали участь в нараді, сподобалося колективне спілкування з інвесторами. Адже у стінах сільської ради їх не завжди можна дочекатися. Я хочу підтримати ту думку, щоб колегіально вирішувати ці питання, які виникають на селі, створити комісію і визнати всі. Наприклад, на території Червонокутської сільської ради працюють на сьогоднішній день 4 господарства. 2 в тому числі фермерські, одне за межами Жашківського району. Абсолютно ніякого. На тій нараді ми затронули стільки питань, які ніколи людям простим ми не роз'яснюємо. Тому що, як я можу роз'яснити своїм жителям села Актив, Народній Раді, чому я віддав район 350 тисяч? Тому що це вільний залишок, який був в чистій раді, 100 тисяч тоді. Мої депутати не проголосували. Насамкінець воєнком Жашківсько-Маньківського військового комісаріату підтвердив, ситуація в країні критична, тому сьогодні просто необхідно належно скоординуватися. Всі ми дивимося засоби масової інформації, телебачення, радіо. Все не знає, що зараз відбувається в країні. В країні ситуація критична. Я кажу це з військової точки зору. До ювілею Тараса Шевченка, 200-річчя від дня народження, у Жашкові готувалися ще за рік, продумуючи різноманітні заходи. Але вже напередодні визначної дати було вирішено – в час революційних подій не до масштабних святкувань. Концерти як до Дня захисника Вітчизни і Міжнародного жіночого дня, так і до Шевченкових днів відмінили. Обмежилися скромними відзначеннями в установах, а також традиційним мітингом та покладанням квітів до погруддя Великого Кобзаря. Вшанувати пам'ять Тараса Шевченка зібралися 9 березня біля його погруддя в Жашкові представники влади, державних установ, громадські діячі та мешканці районного центру. Вони урочисто поклали квіти і вінки до пам'ятника під пісню на його слова у виконанні колективу районного будинку культури. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої землі. Коли в душі мої тривога, коли в душі пекельніще, іду до нього, до живого, все світ віршив і поем. Сьогодні, в цей славетний день, ми зібралися, щоб вклонитися великому сину українському народу,
національному поету-пророку, борцю за свободу і незалежність України Тарасу Григоровичу Шевченку. Урочистий мітинг розпочали з поезії, в якій звучало «Слово Тараса повік буде жити». Джерело цілюще, рідна я світлиця, кобзаря могилонька свята, мови нашої невичерпна скарбниця, кущ калини, кетя гумбойда. Твоє слово, Тарасе, зорею освічує шлях, твої горді пісні розбивають кайдани мовчання, чистим світлом ведуть по забутих широких українських полях. Геніальний творець у безсмертних рядках заповіту, ти навіки живий полиновими травами мрій. Твоє слово повік буде жити в пам'яті нації, невгамованим вогнем, джерелом для майбутніх надій. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Я все те бачив, я все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. В цей день Тарасу Шевченку виповнилося б 200 років. Хто б міг подумати, що через стільки часу ідеї, які піднімав видатний поет у своїх творах, будуть настільки актуальними. Сьогодні Україна як ніколи потребує того, до чого закликав Тарас – «Єднаймося, брати мої». До цього спонукали і очільники району у своїх промовах. Сьогодні вся Україна, весь світ вшановує шану нашого славного земляка. Тарас Григорович Шевченко народився на українській землі, під українським небом. Саме на сторожі правди, любові і честі стоїть його слово. І оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Саме в єдності наша сила. Саме в єдності ми можемо здобути ті здобутки, до яких закликав наш славний земляк. Сьогодні ми відзначаємо 200 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ім'я святе для кожного українця. Ця людина залишила нам свої неоціненні духовні надбання, твори і світлу пам'ять про себе. Він пробуджував любов до своєї батьківщини, кликав сильних на подвиги, вселяв у слабких надію і віру. Місія Тараса Шевченка якраз і полягала в тому, що він дав українському народу те, що об'єднує і згуртовує нас. А міський голова Ігор Цибровський зауважив, уся творчість Шевченка – це боротьба за громадянське, вільне від гніту суспільство. І Тарас Григорович, далекі 800-ті, протягом всього свого життя був одним із перших, хто боровся за громадянське суспільство. Хоч і це було початок, в далекому Петербурзі було створено перше формування, яке боролось за свободу України. Єднаймося, шановні громадяни. Взяла участь в урочистостях і представниця депутата Верховної Ради Валентина Нечипоренка. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Цьогорічний мітинг до річниці Шевченка продовжили народним віче, на якому міг висловитися кожен бажаючий. Таких було немало. Цитуючи пророка України, вони закликали до глибшого усвідомлення його поетичного слова. Пройшло 200 років, а ми ще не зрозуміли, хто такий Шевченко і що він дав світу, що він дав українцям. І тому я всіх прошу осмислити цю велику постать. Сьогодні, мій Тарасе, ми зустрілися на 200-річчя твого дня народження. Сьогодні, як ніколи, нам потрібна твоя настава, яку ти дав нам у своїх творах. Сьогодні, як ніколи, ми повинні зрозуміти, що ми є нація. Що ми є нація, і повинні стати прикладом для всього світу.
Українську мову, яку часто називають Шевченковою, досі дискримінують, висловлювали думку в ході віче активісти. Кому не подобається шевченківська мова? Коли відбувався столітній юбілей, його назвали філологічним курйозом, диваком, якому, як і всім, годилося б писати общим язиком. Можна лише здогадуватися, як Шевченкові було важко у його час, коли Шевченка запитали, чим пояснити нечувану досі популярність його творів, він відповів: «Вірші мої подобались, можливо, тільки тому, що на малоросійському написані. Свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають». Ми прийшли до Тараса не лише покласти квіти, вшанувати пам'ять, а певно попросити пробачення за те, що так довго були славних прадідів великих правнуки погані. Бо як сказав поет, я на сторожі коло них поставлю слово. Тарасового слова боялися в царській Російській імперії. І в новітній час чимало чиновників та пройдисвітів прагнули і прагнуть приватизувати українського поета. А його вірші пробивалися крізь скелю. Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. На думку активістів, річницю Кобзаря ми зустрічаємо в траурі. І не в такій державі, якою мріяв бачити Україну Шевченко. В цьому році Україна відмічає знаменну дату – 200-річчя з дня народження великого поета України Тараса Григоровича Шевченка. Але відмічаємо ми цю дату в неймовірній жалобі. Тому я прошу сьогодні схилити голови перед матерями, які виховали справжніх синів і дочок України. «Боріться і поборете», – казав нам гігант українського слова Тарас Шевченко. Тож виступаючі закликали прокинутися і творити своє майбутнє власними руками. Користуючись нагодою, дарували жашківчанам свою творчість, присвячену Кобзарю. «Нічого так не поєднує людей і нічого так не розкриває душу людську, як пісня». Стоїть Тарас, нахмуривши чоло, майбуть він знає, що до нас оте є щастя не дійшло. Уже й про нього, про Тараса, забувати стали, та спом'янути його не злим тихим словом тепер часи настали. І не реве Дніпро ревучий, а тихо-тихо шепотить, неначе він сказати хоче: «О, бідний мій народе, як тяжко стало тобі жить! На Україну зазіхають, хочуть хапнуть собі земельку. Вони ж загублять оті кляті всю Україну нашуненьку». Звучали навіче і поетичні рядки жашківських поетів. Я сьогодні хочу прочитати спочатку слово Фросини Василівни Мороз. Вона переживає так, як ніхто. Вона говорить до мене: «Таня, якби я могла встати з ліжка і піти туди, я б сказала своє слово, а мужі при владі кліпали очима. І прийшла зима в сірому тумані, і брехні не можна вже було сховати. Рвалися гранати уже на Майдані, ворогів не було, брат ішов на брата. А зараз я хочу вам прочитати свій вірш. До Тараса, щоб життя його збагнуть. До Тараса, щоб заглянуть йому в очі. До Тараса, щоб відчути його суть, його думи і слова його пророчі». Тарас Шевченко не просто талановита особистість. Він є символом української ідеї, адже попри поневіряння, до кінця життя залишився патріотом своєї країни. Цього, погодьмось, не завадило б повчитися і сучасним українцям.
У Жашківському районі віднедавна охороняють правопорядок не тільки міліціянти, а й загони народної самооборони. Про координацію роботи і народних, і державних захисників говорили на спільному засіданні 5 березня. Нестабільною ситуацією в Україні користуються зловмисники. Зокрема, останнім часом на Жашківщині почастішали випадки крадіжок, розбоїв, інших злодіянь. Про це повідомив на засіданні начальник райвідділку міліції. Зареєстровано у нас 60 повідомлень, по яких були порушені кримінальні справи. 74 повідомлення, по яких проведені висновки, яких є ознаки адміністративних правопорушень. З них 5 крадіжок. Складено адміністративних протоколів за статтею 173, тобто вчинене насильство сім'ї. Крім цього, 18 адміністративних правопорушень, передбачених статтею 173.3, це дрібне хуліганство. За статтею 125 Кримінального кодексу України, це нанесення тілесних ушкоджень, 8. Зачастились випадки, доказати, правда, це важко, що люди під час отримання пенсій звертаються через місяць, і трошки пізніше виявляються ви гроші, де написано, це не є гроші. Загони народної самооборони стали суттєвою допомогою міліціянтам, зауважив Аркадій Білик, адже завдяки їм вдається попереджувати та оперативно реагувати на злочини. У зв'язку з цими подіями, що в нас трапилося, чиняється дуже багато крадіжок. Завдяки загону самооборони, який є в селі Литвинівка, значить, ніч з суботи на неділю там було скоєно 3 крадіжки інструментів заражі. Всі правопорушення зафіксовані, по них ведеться слідство. Однак ніч з неділі на суботу з одного ж того самого гаража, де були вчинені крадіжки інструментів, намагалися викрасти автомобіль. Завдяки тому, що люди чергували, помітили, невідомі зникли. По даному випадку теж проводиться слідство. Завдяки тільки нашій спільній роботі, завдяки співпраці, завдяки розумінню, нас може бути досягнено результат. Ми будемо підтримувати громадські спілки, не допустимо мародерства, не допустимо крадіжок. Зокрема, у місті Жашки функціонує 2 загони самооборони, один із яких створено із давно діючого громадського формування «Легіон». Після подій на Майдані в організацію записали понад 30 чоловік, які добровільно виявили бажання стежити за правопорядком. В зв'язку з тим, що в наші ряди обновилися більше, ніж наполовину нашого складу формування, я вирішив все-таки 3 хвилини зупинитися і довести вас до відома, як більшість тут, які вновь вступивши, про те, що наше громадське формування з охорони громадського порядку «Легіон» створювалося відповідно до закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону. Формування створювалося як громадське об'єднання на добровільних засадах. Багаточисельний склад і 2-го загону народної самооборони, яким керує Володимир Шарлай. За даний час тільки спільні наші зусилля зможуть зробити те, до чого ми завжди йшли, до миру, до заможного життя, до того, щоб наші діти, внуки і ми жили по людських законах, щоб виконувалася Конституція України, щоб виконувалися закони, щоб кожна структура нашої держави, нашого міста виконувала свої функції. Загони співпрацюють між собою, розділяють обов'язки. Одна організація патрулює з правоохоронцями, інша – з даївцями. Кожен член самооборони є відповідальним і серйозним, дійсно патріотом своєї країни, зазначив Олег Бондар. Ми співпрацюємо із самообороною Володимира Івановича. Дійсно, вони здійснюють патрулювання із працівниками ДАІ. Люди змінилися в своїй суті. І взяти саме наше місто, да? От, наче це якась велика сім'я. Дійсно, це на сьогоднішній день відчулося. Відчулося, починаючи від тих перших днів, коли якісь такі тривожні дні були, якісь незвичні дні для нас. Ми звикли жити в якомусь іншому руслі, в інших якихось межах. А тут все в корні почало мінятися буквально не по годинах, а йшов відлік на хвилини.
І саме в ці хвилини от якось відчулося, що дійсно ці люди якось дійсно самоорганізувалися і проявили громадську свідомість. І пішли на такі вчинки, які були незвичні для наших українців. Спокій і холодний розум – це єдине, що зараз відділяє нас від громадських та військових конфліктів. Зважаючи на це, присутні в залі очільники міста і району закликали громаду до порозуміння і солідарності. Сьогодні я вас прошу, будь ласка, пояснюйте, як потрібно жити. Потрібно народ насамперед заспокоїти сьогодні і пояснити, що треба забути образи, можливо, хтось колись ділив межу, грушу, яку ділив, кому які гнили яблука падали і сварилися за цього. Зараз потрібно максимум зусиль, щоб ми примирилися. Я прошу і своїх депутатів, знайомих, і вас прошу, щоб, будь ласка, таку роботу найважливіше зараз провести, об'єднатися. Народжується нове суспільство через те, що така тісна співпраця громади, кожного з вас безпосередньо із владою, із усіма гілками влади. Я думаю, що це підтвердження тому, що дійсно, що зміни відбулися і свідомості зміни відбуваються в державі. Може не так, як хотілося б, але що на сьогоднішній день вони проходять болюче. Але я також, як і ви, переконаний, що вони мають закінчитися саме з урахуванням інтересів громади, з урахуванням інтересів і в цілому нашої України. Закликали до толерантності між собою і присутні в залі представники самооборони, додавши, що нині варто утриматися навіть від політичної боротьби. Що я хотів би попросити, щоб всі вас донести до шановної громади, перш за все, це треба заспокоїти наше все суспільство. Якщо це ми зробимо, це буде дуже добре. Заспокоїти тих людей, які є. Лідерів політичних партій утриматися всяких політичних лозунгів, на набрання всяких дивідендів в цьому плані. Якщо загони народної самооборони покликані стежити за правопорядком на вулицях, то новостворена Народна Рада здійснювати контроль у владних коридорах. Створена Народна Рада, я являюся її головою. На настоящий момент в Народній Раді 35 чоловік, тобто представники міста Жашка і представники сіл. Ну, питання, які ми там вирішали, наприклад, питання звернення до районної ради. Загальної мобілізації в Україні поки що немає. Але, зважаючи на загрозу з боку Росії, оголошено загальні військові збори. Тож, військовозобов'язані і військові в запасі уже проходять навчання. Не завадило потренуватися і добровольцям, членам Народної самооборони. Прозвучала в ході зустрічі пропозиція, яку підтримали усі присутні. Чи варто проводити якісь заняття, чи то підготовку, може то фізично, може стратегічно, якось зміститися і бути готовим. Не тільки на словах, не тільки патрулюванням, а для того, щоб реально підготовити нас, мужиків, для того, що може бути. Ніхто не думав, що таке відбудеться на Майдані, але погано, що ми не готові. І зараз вже озброєні люди ходять, а ви знаєте, що наша армія і не готові зовсім люди. Те, що торкається бойової підготовки, стрільба, всі ці вправи, які виконуються спільно, ви розумієте, це треба потрібно зв'язуватися з військоматом, подивитися, чи є можливість з Аркадієм Миколаївичем, це і набої, це, ну, я маю на увазі бойову зброю нарізну, яка використовується в умовах війни. Але гладкоствольну зброю, я думаю, ви і без нас вмієте користувати всі. Що торкається, наприклад, навичок з рукопашного бою чи якихось елементів самооборони, ну, туди ж ходить теж проти колючо-ріжучих предметів, проти автомата в ближньому бою пістолета. Це, наприклад, і серед вас є он Сережа Москаленко, і я трохи володію, і є ще у вас хлопці, які володіють. Ми можемо зробити і тренування окремі. Як уже повідомлялося в наших програмах, актуальність революційних подій на Жашківщині змусила відтермінувати інші планові сюжети у програмі «Жасмінінформ». Серед них і звіт медичної служби району. Тож, далі про те, як спрацювали медики у 2013 році та які проблеми має медична галузь.
12 лютого в актовій залі Жашківської центральної районної лікарні зібралися представники медичної служби і влада району на чолі з Сергієм Дорошенком, роботу якого на той час активісти Майдану в Жашкові ще не бойкотували. На порядку денному питання про результати роботи медиків за минулий рік. Розпочали з підсумків реформування галузі охорони здоров'я в районі. Одним з найбільш важливих перетворень в галузі охорони здоров'я і для медиків, і для жителів району в минулому році стало реформування медичної галузі. Згідно національного плану реформування медичної галузі, реформи медицини впроваджені і в нашому районі. Основними засадами реформування стали зміна структури медичних закладів району, зміна організації надання медичної допомоги. На сьогодні в Жашківському районі функціонує 3 окремих медичних заклади з чітко визначеними повноваженнями, завданнями та відповідальністю. Жашківська центральна районна лікарня – медичний заклад вторинного рівня, який забезпечує амбулаторну консультативну допомогу на вторинному рівні, стаціонарну цілодобову медичну допомогу. Центр первинної медико-санітарної допомоги Жашківського району – це медичний заклад первинного рівня, який забезпечує амбулаторну допомогу населенню району та відіграє основну роль профілактичній спрямованості медицини, забезпечує інформаційний супровід пацієнта, організовує та забезпечує маршрут руху пацієнта при направленні до закладу охорони здоров'я вторинного рівня. З року в рік основні проблеми медичної галузі залишаються тими ж, починаючи від недостатнього технічного забезпечення, закінчуючи кадровим дефіцитом. Походження у цих проблем спільне – відсутність належного фінансування. Видатки на утримання галузі охорони здоров'я при наявній структурі та організації медичної допомоги складають близько 60% від потреб. На утримання закладів охорони здоров'я в минулому році було використано 23 мільйони 118 тисяч гривень. Але структура видатків в галузі залишається практично незмінною на протязі останніх років і представлена слідуючим чином. Заробітна плата і енергоносії складають сумарно 94% усіх видатків на галузі. Гострою проблемою потребою придбання обладнання є біохімічний аналізатор в лабораторію, вітальні та фетальні монітори, бронхоскоп, колоноскоп, QVS для новонароджених, лапароскоп, комп'ютерний томограф, дентальний апарат, сухожирові шкафи. За останні роки практично не поновився твердий інвентар, ліжка отримали лише по гуманітарній допомозі. Для розширення діагностичної бази необхідний сучасний УЗД-апарат. На межі зламу використовується ендоскоп та інше обладнання, яке потрібно. Ми зараз гостро відчуваємо дефіцит лікарських кадрів. У нас вакантні такі лікарські посади, як онколог, інфекціоніст, терапевт, фізіатр, рентгенолог, травматолог. Це негативно впливає на розвиток та функціонування медицини району. Кадровий дефіцит – сама значуща проблема галузі, на фоні якої матеріально-технічне забезпечення відходить на другий план. Після втечі Віктора Януковича з України переформатована Верховна Рада 23 лютого ввела мораторій на ліквідацію та реорганізацію закладів охорони здоров'я. Але для Жашківського району, який був пілотним, це уже запізнілий крок. Зміни невідворотні. Тож передбачається, що новостворений центр первинної медико-санітарної допомоги і далі функціонуватиме та розвиватиметься. Поки що його роботу важко назвати стабільною. В цьому році рішенням сесії районної ради від 15 серпня 2013 року був створений центр первинної медико-санітарної допомоги. Штатні посади центру було розраховано на підставі наказу МОЗ України від 23.02.2013 року примірні штатні нормативи Центру первинної медичної допомоги. Відповідно до вимог цього наказу проводився розрахунок посад лікарів в місті навантаження на посаду 1500 дорослих і дітей і в сільській місцевості 1200 дорослих і дітей. На даний час всього посад в центрі 178-25. Це є штатні посади при потребі. Також це є розрахунок на наше населення 38 201 і 25 штатних посад. Затверджено штатних посад лікарів 26-75. Сімейних лікарів у нас зараз працює 13, це я враховую і сумісників. Також в нашому підрозділі працюють педіатри і терапевти. Штатних посад сестер загальної практики сімейної медицини 95-75, нормативи 99,5. І молодший медичний персонал – це є 24,5 штатних посад. Реформування складається з кількох етапів. Це є підготовка кадрів, відкриття закладів сімейної медицини, їх матеріально-технічне оснащення і приведення роботи первинної медико-санітарної допомоги у відповідність
до положення про заклади сімейної медицини з дотриманням медико-соціальних стандартів. Одна з перших ланок медичної галузі, якої торкнулася реорганізація – служба швидкої медичної допомоги. Про переваги і недоліки реформи відверто говорив представник Уманської станції швидкої допомоги. Так, в першу чергу, такими позитивними надбаннями, на мою думку, є це перше, це те, що бригади швидкої допомоги звільнені від виконання непритаманних функцій, так як на станціях раніше не виконувалось перевезення ургентних, не виконувались ін'єкції онкохворим, транспортування пацієнтів додому. Сьогодні вже також це проведено і практично ні в одному районі вже ці функції служба екстреної медичної допомоги не виконує. І наступний принцип, який є позитивним, це впровадження принципу екстратериторіальності. Що це означає? Було дуже важко направити бригаду швидкої допомоги в разі потреби в інший якийсь район, тобто навіть на терени Уманського району. Тому що фінансування здійснювалось по територіальному принципу, тобто з місцевих бюджетів. Сьогодні принциповим є те, що змінено фінансування, і сьогодні вся система екстреної медичної допомоги фінансується з обласного бюджету. І принципово немає різниці, яка бригада поїде, якби вона доїхала найшвидше і надала нормальну допомогу як слід. Тут є дуже багато факторів, які впливають на цей норматив транспортної доступності. В першу чергу це стан дорожнього покриття. Без покращення стану дорожнього покриття за цей норматив нам потрібно поки що тільки говорити, що ми до нього йдемо. Тому що ми всі з вами причудово розуміємо, що доїхати за 20 хвилин до населених пунктів, які розміщені на відстані 40-50 кілометрів, просто нереально. Середньодобове навантаження на одну бригаду становить близько 15,3 виїздів. Ну, я вам скажу, якщо взяти в цілому по всій комунальній установі і в цілому по станції Уманській, то це показник надзвичайно великий. Основна причина цього показника – це ненормативна кількість бригад швидкої допомоги на цей регіон. Все в порядку в районі із санітарно-епідеміологічною ситуацією. Епідемічна ситуація за 12 місяців 2013 року охарактеризовується як відносно стабільна. Проблемним залишається виконання плану щеплень проти грипу осіб групи ризику. Так, у нас в районі заплановано щепити 600 осіб, на сьогоднішній день у нас щеплено лише половина. Тому я рахую, що санітарно-освітня робота в цьому напрямку має бути активнішою. У Жашківській центральній районній лікарні сильне хірургічне відділення, запевняв його завідуючий. Але, зауважив, робота була суттєво ускладнена відсутністю належного технічного забезпечення. На даний час функціонує відділення 35 ліжок, із них 22 хірургічних ліжка і 13 ліжок травматологічних. Проблема у нас є, на жаль, і проблеми більше виникають у нас по травматологічних ліжках. Проблема в тому, що ліжка у нас травматологічні не повністю використовується і за того, що у нас низька оперативна активність. Які перспективи покращення? Перспективи покращення, на жаль, потребують, по-перше, матеріально-технічного забезпечення. При тому, що ми повинні використовувати плани по направленню хворих в Черкаську обласну лікарню, а це і судинна хірургія, це і дитяча хірургія, це і загальна хірургія. При тому ми повинні і утримувати хворих у себе, що ми стараємося робити. Добре, що люди нам довіряють, ідуть, і ми стараємося нікому не відмовляти, але без покращення технологічного процесу, введення нових мінінвазивних технологій, на жаль, ми тут далі не підемо. Такі ж проблеми і в інших відділеннях районної лікарні, завідуючи яких просили у представників влади фінансової підтримки. Я хотіла би попросити держадміністрації допомогти нам залучити спонсорів. Не такі великі кошти купити дефібрилятор, кардіограф, холтер. У нас немає апарата УЗІ, ми одні з тих районів, які не роблять УЗД серця, бо у нас немає апарата. Нормативний показатель за прошлий год виповнен за ісключенням охвата цитологічним скринінгом женського населення нашого району і візуальної запущеності. Давайте приймати рішення, що перш за все треба. І от таким чином рухатись вперед. Тому що, якщо поставити задачу зараз перед собою, що купити все одночасно, це неможливо, ми розуміємо, так? Але давайте отак, по пунктах. От треба в цьому місяці ми покупаємо пункт 1, в слідуючому місяці ми покупаємо пункт номер 2, отак.
Підсумок засідання зробив Сергій Дорошенко, подякувавши медикам за роботу. Я хочу подякувати Ігорю Миколаївичу, хочу подякувати Олені Вячеславовні, хочу подякувати вам усім, хто присутній у цій аудиторії і тим, хто з поважних причин відсутній, за роботу у 2013 році. Реформування медичної галузі в Жашківському районі, можна вважати, відбулося. Та швидше на папері, ніж у дії. А відтак навряд чи краяни відчують якесь покращення. Якою ж бути медицині в Україні, вирішувати можновладцям. Тож, поки в країні чергові радикальні зміни у владних структурах, українці чекають на реальні дії і в недореформованій та давно недофінансованій системі охорони здоров'я, щоб мати нарешті можливість отримувати якісну і бажано доступну медичну допомогу. Незважаючи на складні події в Україні, люди всіляко намагаються не сходити з колії звичного життя. Так, у Жашкові започатковано турнір з волейболу за кубок Спілки радянських офіцерів. Вперше кубок був розіграний 23 лютого, символічно, з нагоди Дня захисника вітчизни. Змагалися шкільні команди. Хто грав і хто вигравав, розкажемо в наступному сюжеті. 23 лютого, у День захисника вітчизни, в спортивній залі Жашківської спеціалізованої школи номер 1 було велелюдно. Учні з трьох навчальних закладів Жашківщини зійшлися, аби позмагатися у волейбольній майстерності. Приз – новий кубок, виготовлений лише днями за ініціативи Спілки радянських офіцерів. В Жашківському районі до Дня захисника вітчизни проведено перший відкритий турнір з волейболу на кубок Всеукраїнської спілки радянських офіцерів. Змагання відбувалися на базі Жашківської спеціалізованої школи номер 1. Участь в змаганнях прийняли команди Жашківської спеціалізованої школи номер 1 – дві команди, Жашківського професійно-технічного училища 38 – дві команди і Жашківської Скибинської школи, загальноосвітньої школи. Засновниками цього змагання виступили відділ освіти Жашківської районної державної адміністрації, військовий комісаріат, спортивний клуб «Альянс» і Жашківська районна спілка радянських офіцерів. Хоча 23 лютого офіційно уже не День радянської армії, але це, безперечно, день людей, які служили в ній – радянських офіцерів. Тому нагадати про себе як про частину історії нашої країни, а водночас популяризувати спорт, патріотично-духовні ідеали – ось мета організаторів турніру. Мета цього змагання – популяризація волейболу і взагалі спорту серед учнівської молоді, щоб вони могли отримати практику, навики і змогли в подальшому вирости сильними, здоровими і надійними захисниками своєї вітчизни. Перше місце, а з ним і трофейний кубок, дістався скибинським школярам-волейболістам. Друге та третє місця у спортивному протистоянні зайняли, відповідно, учні першої школи та професійно-технічного училища. На сьогодні це вся інформація, яка, сподіваюся, була вам корисною і цікавою. Повтор дивіться у середу о 9 ранку та о 19:30 вечора. Будьте щодня в такий час разом з телекомпанією «Жасмін». І вже в найближчих програмах зможете дізнатися про наступне. Факультатив «Основи християнської етики». Як його сприймають школярі та чи не порушує він право на вільне віросповідання? 110-ті річниці від дня народження жашківської письменниці Докії Гуменної присвятили краєзнавчу конференцію «Еміграція душі». А також ознайомлювально-виховний захід для школярів у районній бібліотеці. У Жашківській районній дитячій бібліотеці відбулися виховні заходи з нагоди Міжнародного дня рідної мови та до річниці Тараса Шевченка. Тарас Шевченко грав на гармоніці. Такий висновок зробив викладач Жашківської музичної школи, заслужений працівник культури України Іван Сухий. В Жашкові відбувся районний етап Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників. На позачерговій сесії Жашківської міської ради проголосували за створення резервного фонду бюджету міста. У Центрі надання адміністративних послуг офіційно вручили паспорт громадянина України.
Народна рада Жашкова вважає політично заангажованою роботу головного редактора газети «Жашківщина». Пам'ятайте, що ми працюємо для вас, тож не забувайте повідомляти нам про цікаві події із вашого життя та неординарних людей із вашого оточення. Телефонуйте 611-21 611-22. З вами була Людмила Бендовська. Нехай усі ваші новини будуть тільки позитивними. І незважаючи ні на що, в серці відчувається весна. Пам'ятайте, з Жасмін все буде добре. До зустрічі! Одяг ведучої від приватного підприємця Тетяни Денисенко. Місто Жашків – центральний гастроном біля будинку культури, другий поверх. Сучасний одяг для сучасних жінок і дівчат.